Від цих дитячих світлин до феєричного срібла Парвіза Насібова на Олімпіаді 2020 у Токіо пройшло більше 10 років. Це у мене сльози. Я пройшов дуже тяжелу дорогу до цих Олімпійських ігор. Це такі сльози, які я не можу здержати. Дякую огромне всій Україні, большой привіт. Протягом цього часу Парвіз Насібов брав участь у багатьох важливих турнірах з греко-римської боротьби. Але є один особливий. Мова йде про відомий у Запоріжжі фестиваль боротьби, присвячений першому олімпійському чемпіону УРСР та Запоріжжя Якову Пункіну. На то время для меня оказались самые такие тяжелые и соревнования такого большого уровня. А то, что сейчас вижу, конечно, это уже другой уровень. Мне очень нравится, что этот фестиваль набрал именно столько детей. Это значит, что мы идем в правильном направлении, что дети больше склоняются в залы, на соревнования приходят. Это мой долг прийти и поприсутствовать на турнире такого человека, потому что благодаря ему, может, где-то и я стал серебряным призером Олимпийских игр. На честь 100-річчя з дня народження відомого борця формат традиційного фестивалю дещо розширили. Цього року вирішили залучити не тільки борців вільного та греко-римського стилю, але й дзюдоїстів та тхеквондистів. Поначалу страшно, нерви, мандраж. Вот. Ну а потім приходиш сюди, проходить некоторое время, вже относишся к этому совсем по-другому. Вот. Особенно после первого боя. Уже вообще нічого не страшно. Всього фестиваль олімпійських видів єдиноборств на честь 100-річчя першого олімпійського чемпіона УРСР та Запоріжжя Якова Пункіна зібрав понад 500 учасників із багатьох куточків України. Юні спортсмени могли познайомитися з іншими видами спорту. Організатори певнять, що за більш ніж 10 років цей фестиваль виховав багато спортсменів, які нині відомі далеко за межами України. Безусловно, не только само участие в турнире как таковом, где нужно выйти и показать свои силы, но еще и имя, которое носит наш турнир, оно уже воспитывает патриотизм, воспитывает желание становиться такими же сильными и достичь таких же вершин. У нас есть один мальчик, который всегда завершает. Я очень хочу быть именно олимпийским чемпионом. Всі переможці традиційного фестивалю олімпійських видів єдиноборств на честь 100-річчя Якова Пункіна отримали заключні у цьому році пам'ятні нагороди. Микола Замирайло, Едуард Куріков, ТВ5.